Тарифи на воду у Слов'янську необхідно підвищувати, але не цього разу. Про це заявила Неля Штепа сьогодні на прес-конференції. Я обіцяю жителям міста Слов'янська, до кінця року ми єдиний міст, який не буде підіймати тарифи ні на воду, ні на очисні. Хоча, повірте мені, це би стоїло зробити. Но я сегодня понимаю, сколько пережили люди, громада с прошлой властью, и я этого не сделаю. Так співпало. Сьогодні з нацією спілкувався президент Янукович, а Неля Штепа розповідала громаді та журналістам про підсумки стоденного керування Слов'янськом. Більшість часу замість мера про проблеми ділянки буденності розповідали керівники управління комунальних підприємств. Зокрема, тролейбусне управління наразі працює без збитків, а КТП продовжує будувати тимчасові вольєри для безпритульних псів. Більше подробиць дізнаєтеся у понеділок з нашого випуску новин.